сьогодні сміло можемо від творчого об'єднання в Раду виходити на любий рівень виставу. Ви знайдете кожен для себе, прибавлене до цих полон, але ви кожен для себе підійдете до цього полотна, задумаєтесь. Ви кожен для себе знайдете щось нове, але нове не в тому, що відображено щось нове, а відображено в іншій формі. Про мені 6 років з моменту народження творчого об'єднання «Раді», колективу, який поєднує в собі таланти мистецького району. Колектив, який народжує в собі мистецтво серця. Тут є такі відомі імена, як Тишковці Сергій, Ринко Голина, Сівенський Волканич, Рада Віктор, Шабуня Омер, Пенна Лер'яна, Сакереш Антон та багато інших. Нам пощастило, адже ми живемо в цьому чарівному місці. За даними дослідження, які брали до уваги матеріалу рухомих екології, Мухачево з Івано-Франківськом поділили перші місця серед міст України. Приємно бачити твори наших випускників на виставках час від часу і слідкувати, як у них складається творча судьба. Це надзвичайно приємно, коли вони постійно розвиваються. І у тих, у котрих не вийшло, у тих завжди є можливість колись почати. Багато видатних художників починали далеко, котрим було вже за 30 і за 50.